Всім привіт на каналі Тимур Доньці ТВ. Сьогодні ми почнемо читати для вас третю частину книжки «Торадори з Високівки». В попередній серії ми зупинилися на тому, що ми прочитали повністю другу частину. І сьогодні нас чекає нарешті третя і вже остання частина. Ну що, давайте починати. Так, розділ перший. Як це все почалось? Чи знаєте ви Павла Денисовича? О, ви не знаєте Павла Денисовича? Чи він звичайна людина Павло Денисович? Добрий, вихований, розумний, який кмітливий. Це ж він вигадав сукенцю для розтібування гудзиків. Після випробування її Степан Іванович Карафолька 3 дні не міг сісти. Прекрасна людина Павло Денисович, коли він де столом, всі собаки гавкають під захоплення, а кури, гуси та інше таство запобігливо розлітається в різнобіч, даючи йому дорогу. Пригарна людина Павло Денисович. Його знають не тільки в навколишніх селах і в районному центрі, а навіть у Жмеринці, де він іноді буває родичів. А яка рогатка в Павла Денисовича? Боже мій, яка рогатка, Миколай Чудотворич, святі угодники, надзвичайна, незрівнянна, неповторна. Побий мене вража сила, коли ще в когось у світі є така рогатка, шкірочка з материнного шльопанця, рогач з приміцною горішини, а резинка з футбольної камери. Катапульта, нерогатка. Павло Денисович влучає з неї в горобчика за 30 метрів. Ох ти, господи, чому в мене нема такої рогатки? Гарна людина Іван Васильович. Той самий, що заблудив кукурудзі і вивісив дідові підштанники на телевізійній антені. Собаки також гавкають, яку його розлітається в різнобіч. Коли Іван Васильович через село. Гарна людина Іван Васильович, нічого не скаже. Павло Денисович дуже любить варенки з вишнями і може з'їсти їх цілу миску. Іван Васильович любить морозиво, якось змаламурився один раз і симпотець. Павло Денисович великі відстовбурчені вуха Івана Васильовича зовсім не такі. А весь ніс і щоки в рудому ластовині. Павло Денисович говорить повагом, розтягуючи слова. Іван Васильович стрекоче, як з кулемета, думки ледве встигають за його словами. Інколи якась думка й не тушине, летить слово з уст Івана Васильовича таким собі легким метеликом без жодного змісту. Але обидва, Павло Денисович і Іван Васильович, люблять поговорити. Весь час вони, як у нас кажуть, тревенють усякі балонюки і подеколи бува наплетуть такого, що самі здивуються, замовкнуть і якусь мить дивляться один на одного, кліпуючи очима. Та це не було ще випадку, щоб вони розгубилися, не знайшли, як викрутитися. Вчителька Галина Сидорівна не нахвалиться Павлом Денисовичем та Іваном Васильовичем. Пригарні люди, каже вона, незрівнянні, неповторні. Якщо я не доживу нового навчального року, то тільки завдяки їм. Так вони мені життя вкорочують своєю поведінкою. А як приятелював Павло Денисович з Іваном Васильовичем? Боже мій, Господи, як приятелював? Так можуть приятелювати лише великі люди. Один без одного, ні кроку, один без одного, ні за холодну воду. І от ці прекрасні люди посварились. Мало сказати, посварились, побили горішки. Та як, ну, дрібнусінькі черепочки, що й не збереш, і не склеєш. Це було настільки неймовірно, що якби мені місяць перед тим казали, що так буде, що Павло Денисович, Іван Васильович приходить вулиці, не помічаючи один одного, бо в інстаграмі я просто розсміявся, бо це аж ніяк не вкладалось в моїй голові. Але це так, повірте мені на слово. Тим більше, що Іван Васильович, бо вулична моява, це я сам, а Павло Денисович – це мій друг. Мій вірний і незмінний друг, так, Павлуш, з яким
Гай-гай, скільки різного шляху пережив я за своїх 13 років. Як це сталося? Мабуть, доведеться все по порядку. Якось на великій перерві Павлуша мені раптом каже. А давай запишемо шуток малювання. Наше, питаю здивовано. Як наше? Малювати бо не цікаво ж. Може, кажуть, цікаво, хто вміє, а нам чого. Ти ж збирався коли стати художником, ну то й що. Ну от і все, ми прочитали першу частину глави, яка називається «Як це сталося». В наступній серії нас чекає друга частина цієї глави. Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал «Тимо 11 ТВ». До побачення!